Маємо усі переконливі підстави констатувати, що одна з чотирьох свобод Європейського Союзу – вільний рух, вільне переміщення осіб, людей – є відкритою для українців, і громадяни України охоче користуються цією свободою. Аналіз дії безвізу під кутом зору звернень громадян України до дипломатичних і консульських установ з погляду, власне, місячного відтинку дії безвізу дає підстави зробити такі окремі узагальнення. Перше, я маю констатувати, що кількість звернень громадян України до консульських установ України за кордоном за цей проміжок часу, за цей місяць, збільшилася приблизно на 10%. Це не означає, що стосується і в такій мірі збільшилося в кожній країні. Це, очевидно, є середній показник, тому що в одній з країн, очевидно, більше як 10%, в іншій – менші. Але ми маємо підстави констатувати, аналізуючи динаміку звернення громадян України до закордонних установ, що вона є висхідною і може вимірюватися, власне, ось таким показником. Це перше. З яких питань звертаються українці до консульських і дипломатичних установ України за кордоном? Передусім є три теми чи три питання, які турбують і з яких приходять українці до дипломатичних і консульських установ. Перше – це питання оформлення посвідчення на повернення в Україну. Отже, це тема, яка стосується, яка тривожить передусім цю категорію громадян України, які, перебуваючи за кордоном в тій чи іншій країні, так би мовити, перевищили термін свого перебування, аніж він позначений у візі. Тому користуються цим механізмом одержання документу, який надає право на повернення в Україну. Очевидно, користується інтенсивно, активно, що з цього погляду, що повертається в Україну з метою оформлення біометричного паспорта і подальшого подорожування Європою. Друге питання, з якого звертаються українці, власне, ця динаміка свідчить, так би мовити, висхідність, це питання оформлення біометричних паспортів. Я маю зауважити, що консульські і дипломатичні установи України за кордоном оформляють біометричні паспорти відповідно до усталених вимог. Отже, усе технічне обладнання забезпечене і, власне, процедура оформлення відбувається, як і у звичному режимі. Третє питання, з якого звертаються українці, все ще цікавляться, уточнюють умови, підстави, на яких можна, чи дотримуючись яких можна перетнути кордон без візи. От, власне, в цій частині мені видається, що це надто важливо. Я би тут хотів висловити вдячність організації, ініціаторам сьогоднішніх наших розмов «Відкрий Європу», як одним з тих, які інтенсивно, системно інформували громадян України про умови, які надають право подорожувати без віз. Власне, поінформованість, обізнаність є однією з передумов безпечного, не лише безпечного подорожування чи безпечної подорожі, але й безперешкодної, аби потім не виникали ці питання, які нерідко виникають. Цілком погоджуюся з моїм колегою паном Слободяном Олегом, що 51 відмова, нехай би їх було ще менше, але 51 відмова на тлі цього загального показника, який згадувався, цілком низька цифра. Очевидно, ми мали сигнали, що громадяни, маючи новий паспорт, але не біометричний, мали певність в тому, що вони перетнуть кордон без візи, бо в них новий паспорт. Або ж, рідше абсолютно порушивши міграційне законодавство країни перебування, і, власне, будучи під кутом зору санкції, тобто заборони на в'їзд на певний час, очевидно, що такі категорії громадян і було відмовлено на кордоні. Шановні пані та панове, висхідна динаміка руху українців до країн Європейського Союзу з правом безвізу, очевидно, що ставить певні вимоги, вносить корекції до механізму, до особливостей, до системи роботи консульських і дипломатичних установ України за кордоном. Ми аналізуємо під цю пору можливість заснування, відкриття нових консульських установ в окремих країнах Європейського Союзу, але маю зауважити, що це питання перспективного характеру. На цьому етапі ми застосуємо механізм так званого консульського виїзного обслуговування. Отже, якщо десь, скажімо, в одній частині країни
спостерігається велике згромадження українців, яке збільшилося в силу в'їзду чи дії без візу, то організовуються регулярні виїзди консулів на місце для того, аби надати необхідні консульські послуги. Я маю на увазі також, що ми працюємо над удосконаленням, так би мовити, технологічного забезпечення і полегшення системи одержання послуг українців за кордоном. Передусім мова йде про електронний консул, електронна програма, яка забезпечує дистанційне. Маю зауважити, що це є в стадії опрацювання, це не є ще доконаний факт, але це інформаційний продукт, технологічний продукт, який розробляється міністерством задля спрощення і виведення, так би мовити, на сучасний рівень надання консульських послуг громадянам України. Рух українців без віз до країн Європейського Союзу – природнє право, природня домінанта і властивість людини – і я би думав, що нерідко ці коментарі побоювання чи коментарі, скажімо, певного негативного характеру, я думаю, що вони є більше емоційні, аніж аналітичні. У всі часи, в усі історичні відрізки часу і всіх країнах рух їхніх громадян спостерігався. І це очевидно. І в 19-му, і в 20-му столітті. Це природньо властиво людині шукати більш досконалої, скажімо, форми перебування чи інших стандартів. Але важливо, що там, одержавши, перебуваючи там, одержавши освіту, бо чимало українців прямують з метою здобуття вищої освіти, це важливо, чимало з них також і повертається. Як не повертається, то повернуться або ж, справді слугують світлом для тих, які залишилися, нерідко залишаються тут. Тобто набуття європейських стандартів і власне, усвідомлення з цими стандартами, які там встановлено і досягнуто, це є позитивом для українського суспільства.